А далі, як і обіцяли, звіт про початок французької весни у Дніпрі. Перший захід прийняла філармонія імені Когана, концерт піаністки Кім Барб'є. Заходи епідемічної безпеки надали б концерту певної камерності, адже публіки було половину менше, ніж до пандемії. Але й то щастя, за живими виступами безмежно скучили всі – і організатори, і публіки, і музикантка. Я не можу пообіцяти, що програма відбудеться повністю. Ми зможемо провести всі заходи просто неба з дотриманням санітарних норм, чинних в Україні. В інших містах України довелося перенести початок фестивалю. Минулого року фестиваль було анульовано через карантинні обмеження, а тепер нам буквально щодня доводиться переробляти та адаптувати програму, щоб відповідати вимогам українського законодавства і місцевої влади. Деякі події легко перевести в онлайн-формат, а деякі – неможливо. Літературні читання, наприклад, можна робити в інтернеті, але не хочеться відмовлятися від живого спілкування. Моє турне в Україні ініціював директор Альянс Францес у Львові, і я радо схопилася за цю пропозицію. Я дуже давно не грала на публіку, бо через карантин всі наші зали закриті. Онлайн – це зовсім інша атмосфера, це холодно. Я записувалась, я давала уроки, але з живим концертом це не порівняти. Ні. Мені найбільше подобаються великі симфонічні оркестри, які грають класичну музику так, ніби це одна персона. А також я люблю такі інструменти, як скрипка або фортепіано, які можуть створити великий цікавий концерт без підтримки інших інструментів. Особисто я дуже люблю музику, тож радію, що вдалося привезти в Україну піаністку Кім Барб'є. Вона сама приклала багато зусиль, щоб її концерти відбулися. І чудово, що партнери цьому допомогли. Я росла в Африці, потім дорослішала на півдні Франції, навчалася в Парижі та Лондоні та жила в Берліні. Музична столиця світу – це Берлін, якщо ми говоримо про Європу. Туди їдуть музиканти з усього світу, і я їх розумію. В Україні я втретє, тому знаю, що тут прекрасна публіка. Українці схожі на південних французів – щирі, теплі, емоційні. Ми дуже цінуємо партнерів французької весни у Дніпрі, як адміністративних, як от обласна адміністрація або мерія, так і культурних – філармонія, бібліотека чи музеї. І, звісно, допомагають приватні комерційні компанії. Без участі українських партнерів французька весна була б неможлива. Я зібрала в програмі три сонати Скарлатті, сонату Моцарта і одну особливу п'єсу французького композитора і віолончеліста. Він написав її під час ковіду і присвятив особисто мені. Його звуть Бруно де ля Пеле. Я сама не пишу музику, я тільки виконую.